Навчально-виробнича лабораторія молекулярної патології Одеського національного медичного університету створена нещодавно. Її головне завдання – підвищення якості освітнього процесу відповідно сучасним вимогам та застосування всіх можливостей лабораторії для проведення науково-дослідницьких робіт, а також участь у виконанні міжнародних програм. Навчально-виробнича лабораторія молекулярної патології забезпечена сучасною експериментальною лабораторною та дослідницькою базою для освітнього процесу у Одеському національному медичному університеті. На базі знаходиться найсучасніше обладнання, яке дозволяє проводити імунологічні, вірусологічні та молекулярно-генетичні дослідження. У лабораторії проведено оцінювання стану системи вимірювань на відповідність ДСТУ ISO 10012-2005. У лабораторії використовуються методи ІФА, ПЛР, секвенування онкогенів і мікробіому, найсучасніша мікроскопія із залучанням програмного забезпечення аналізу зображень, який проводиться з використанням широкого спектру алгоритмів штучного інтелекту, каротипування, проточна цитометрія та інше. Так, завдяки надсучасному обладнанню в лабораторії використовується технологія секвенування нового покоління. Саме повногеномне секвенування дає максимально повну інформацію про генетичні зміни, які могли стати причиною розвитку захворювання. Цей метод дозволяє вивчати мікробіом кишківника та урогенітального тракту, визначати до 500 CNP-мутацій в ході одного аналізу, досліджувати будь-яку послідовність без передбачення та початкових даних, а також виявляти мозаїчні мутації. Більш того, у мікробіології секвенування нового покоління надає можливість замінити традиційні характеристики патогенів на геномне визначення. Та найбільш корисним секвенування є в онкології, адже основа геноміки раку – це виявлення причинно-наслідкових мутацій. А з масовим застосуванням секвенування може стати основою персоналізованого лікування цієї страшної хвороби. Ще один з прикладів застосування секвенування – визначення змін у геномі вірусу SARS-CoV-2. Втім, завдяки сучасному обладнанню в лабораторії також використовують метод полімеразно-ланцюгової реакції – ПЛР, що відбувається в декілька етапів. Тут проводиться виділення нуклеїнових кислот – ДНК та РНК. Наприклад, РНК коронавірусної інфекції SARS-CoV-2. Наразі в нас проводиться амплифікація нуклеїнових кислот. Це багаторазове копіювання певної ділянки нуклеїнової кислоти за допомогою фермента ДНК-полімерази в процесі повторювальних температурних циклів. Проточний цитометр Attune NXT – це високоточний інструмент, який дозволяє оцінювати як співвідношення клітин різних типів за допомогою імунофлюоресцентних маркерів, так і їхні властивості та розміри. А точність вимірювання досягається завдяки акустичному фокусуванню клітин, яке дозволяє зберігати високу чутливість аналізу навіть при найвищій швидкості пропускання зразків. Модульна структура цитометру дозволяє підлаштувати інструмент для проведення широкого спектру наукових досліджень в області імунології, онкології, гематології, цитології та фармакології. Наприклад, в імунології визначається внутрішньоклітинний білок транскрипційних факторів для CD4 та лімфоцитів. В онкології визначаються специфічні онкомаркери. Надсучасний прилад EVOS – це повністю автоматизований багатоканальний флуоресцентний мікроскоп з цифровим керуванням і можливістю залучання для аналізу зображень програмного забезпечення з використанням алгоритмів штучного інтелекту, що відкриває нові перспективи у дослідженнях і лікуванні. Високотехнологічна мікроскопія дозволяє проводити таке дослідження, як каріотипування. Це хромосомний аналіз, який показує структурні та кількісні зміни в каріотипі людини. До обов'язкових вимог каріотипування відноситься вік батьків, понад 35 років, МВПР у дітей, мертвонародження, якісь звичне невинашування вагітності в першому триместрі. Для дітей це розумова відсталість, затримка росту, затримка в статевому розвитку, стигми дезембріогенезу та
інші проблеми. Імуноферментний аналіз – метод лабораторної діагностики, що дозволяє виявляти специфічні антитіла та антигени при різних патологіях. Адже сучасна діагностика у медицині неможлива без високочутливих лабораторних досліджень, які дають нагоду розпізнавати захворювання на більш ранніх стадіях і визначатися з тактикою лікування і можливість покращити якість та спосіб життя людини. Що на базі нашого багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету проводиться медико-генетичне консультування населення Одеси та міста Одеси та Одеської області. До медико-генетичної допомоги залучені висококваліфіковані фахівці, акушер-гінекологи, генетик, невролог, педіатр, офтальмолог, ендокринолог, стоматолог. Верифікація генетичного діагнозу проводиться з застосуванням комплексного лабораторно-діагностичного обстеження з пренатальної діагностики і цитогенетичне обстеження. Медико-генетичне консультування проводиться для сімейних пар та вагітних жінок з високим ризиком хромосомної та спадкової патології. Додамо, що крім забезпечення сучасної експериментальної і дослідницької бази для освітньої та наукової діяльності, лабораторія надає співробітникам кафедр та молодим вченим консультаційну допомогу щодо планування наукової діяльності з урахуванням найбільш актуальних напрямків медицини і біології. Займається розробкою та впровадженням нових методів та підходів клінічної лабораторної діагностики та сприяє міжнародному співробітництву ОНМЕДу в галузі науково-дослідницької діяльності.